Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я хотів донести до вас тему, яка наразі є актуальною для нас, як працівників Сумського місцевого центру, з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а саме права потерпілих у кримінальному провадженні осіб. Доволі часто до нас звертаються громадяни, які повідомляють нам, що вони є потерпілими у кримінальному провадженні, що кримінальне провадження зареєстроване, проте протягом тривалого часу будь-яких дій у провадженні не здійснюються. І потерпілі дуже з цього приводу переживають, і вважаючи, що зі сторони органів досудового розслідування відбувається бездіяльність відносно їхнього кримінального провадження, і вони не знають, що за таких умов робити. Тому хотілося б пояснити громадянам, які є, на жаль, є, які сталася така ситуація, що вони є потерпілими, алгоритм дій, які необхідно їм робити. Ну, перше, Кримінальний процесуальний кодекс України передбачає, що потерпілі у кримінальному провадженні – це фізичні особи, які внаслідок злочину вчинено фізичної, майнової або моральної шкоди, а також юридичні особи, які внаслідок злочину вчинено майнової шкоди, завдано майнової шкоди. Стаття 56 Кримінального процесуального кодексу України передбачає, що потерпілі користуються широким загалом прав, які вони мають використовувати. Перше – це бути повідомленим про свої права та обов'язки. Тобто, якщо особа визнана потерпілою особою, органи досудового розслідування зобов'язані їй повідомити про її права та обов'язки. Наступне – вони мають право бути повідомленими та знати про суть підозри, обвинувачення, пред'явленого особам, які вчинили злочин в їхньому кримінальному провадженні. Вони мають право, потерпілі, мають право подавати докази до слідчого прокурора з питань, що стосуються саме їхнього кримінального провадження. Бути присутніми під час проведення слідчих розшукових дій, якщо з дозволу слідчого прокурора, якщо проведення слідчих розшукових дій ніяким чином негативно не впливає на проведення досудового розслідування. Доволі часто громадяни звертаються до Сумського місцевого центру з питанням, що в їхньому кримінальному провадженні, за їх словами, як вони висловлюються, нічого не робиться. Тобто кримінальне провадження зареєстровано, але будь-яких документів слідчі не проводить ніяких слідчих розшукових дій і провадження не містить ніяких матеріалів. Проте, коли ми запитуємо у потерпілих, чи знайомилися вони з матеріалами провадження, вони говорять, що їх не знайомилися, тому що вони навіть не знають свого права на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Тому хочу наголосити на тому, що громадяни, які є потерпілими у кримінальному провадженні, мають право ознайомлюватися з матеріалами кримінального провадження, мають право зробити з них витяги, копії, отримувати інші документи, що стосуються матеріалів кримінального провадження, якщо крім тих документів, які є захищеними. Тобто це документи щодо охорони свідків та інші документи, які не підлягають розповсюдженню, розголошенню. Як вже зазначалося, потерпілі мають право давати показання по кримінальному провадженню, додавати докази, ініціювати проведення слідчих розшукових дій, заявляти клопотання про відвід слідчого прокурора, вчиняти інші дії, передбачені статтею 55 Кримінального процесуального кодексу України, а також і іншими статтями Кримінального процесуального кодексу України. Від себе хотів би додати, що в багатьох випадках потерпілі займають пасивну позицію з питання проведення досудового розслідування кримінальних проваджень, які вони є потерпілими. Це неправильна позиція. Потерпілі мають право і зобов'язані, на мій погляд, постійно знайомитися з ходом досудового розслідування в тих кримінальних провадженнях, де є вони фігурантами, в даному випадку потерпілими. Мають знайомитися з матеріалами кримінального провадження, мають спілкуватися зі слідчими, вчиняти заходи, необхідні для належного проведення досудового розслідування. Одним із основних прав потерпілих у кримінальному провадженні осіб є право мати представника. Представниками у кримінальному провадженні є виключно адвокати. Така норма Кримінального процесуального кодексу України.
Для того, щоб отримати представника, громадяни мають право самостійно його найняти на загальних підставах або звернутися до Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, якщо це досудове розслідування здійснюється на території міста Суми, а також Білопільського, Путильського та Краснопільських районів, або звернутися до інших місцевих центрів, розташованих на території Сумської області. З метою отримання представника у кримінальному провадженні громадяни мають перш за все підпадати під категорії, визначені статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. Це перш за все особи, сукупний дохід яких за останні 6 місяців не перевищує 2 прожиткові мінімум для працездатних осіб, а також інваліди, пенсіонери, сукупний дохід яких не перевищує 2 прожиткові мінімум для непрацездатних осіб. Також учасники АТО, внутрішні переселенці, біженці, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування або діти, які залишилися в складних життєвих обставинах. Всі ці громадяни мають право отримати представника за рахунок коштів державного бюджету, який буде здійснювати представництво інтересів до моменту постановлення остаточного рішення суду у кримінальному провадженні, або до моменту закриття кримінального провадження, або прийняття інших процесуальних рішень у кримінальному провадженні.